Нещодавно представники волонтерської організації «Тернівський рух Патріот» завітали до Олександра Поворознюка з метою обговорити подальшу співпрацю. Олександр висловив свою думку стосовно їхньої діяльності. Слава Україні, слава ЗСУ! Я завжди починаю свої промови з такого, тому що в нас дійсно найсильніша армія в світі по духу. Я це говорив і буду говорити. Ну, а слава Україні, тому що ми сильно любимо країну і робимо все для того, щоб ми швидше перемогли нашого рашистського підороса. Значить, сьогодні до нас в гості завітала громадська організація «Тернівський рух Патріот», який на протязі 2014 року працюють для того, щоб людям краще трошки жилося, займаються гуманітарною допомогою. І на сьогоднішній день це, напевно, одна із тих є громадських організацій, які не припиняли свою роботу із 2014 року. Тому що ну, ми всі, напевно, знаємо, що багато є, хто під час війни відкривається, потім закривається, потім якісь проблеми є, знову відкриваються. Це лише раз доказує те, що люди хочуть десь на чомусь заробити. А от... Тернівський рух «Патріот» – це те, якщо ви подивитеся по діям, то це та є громадська організація, яка на протязі 2014 року працювала, працює. Я думаю, впевнений в тому, що вона буде працювати для того, щоб якось облегшити життя тим людям, які на сьогоднішній день не мають своїх домівок, вимушено переїхали, тобто переселенці. І на сьогоднішній день, я думаю, дуже приємно, що коли вони привезли більше 100 пакунків, таких ну, добротних, скажімо, пакунків, і вони будуть видані переселенцям, я хотів би, напевно, запросити, щоб вони це зробили разом із нашою головою ОТГ. Я більш війною займаюся, я в гуманітарних справах стараюся туди не влазити. У нас є голова ТГ, там чітко розмежовані ці всі поняття, хто чим займається. Тому я хотів би запросити ваших старших, там, щоб ви приїхали і разом із головою ТГ вручили ці всі пакунки переселенцям, щоб ви просто відчули ту атмосферу, де дійсно люди в цьому нуждаються, і воно вас заражало ще більше на те, щоб ви ще більше робили для людей. Тобто, от себе хочу подякувати, що ви завітали на Петрівщину. Я думаю, що вам наше селище сподобається. Я впевнений в тому, що ми ще будемо співпрацювати. І нам люди тільки-тільки будуть говорити багато-багато раз спасіба. А щоб ви знали мою позицію життєву, то щоб ви її зрозуміли, що для мене саме головне в житті – це те, коли людина приходить і говорить спасібі. Оце заміняє всі гроші і все остальне. Тому люди мені дякують, я дякую вам. Дякую, що ви нас є. Все, зараз фотографуємося. Початком діяльності на території нашої громади було привезення гуманітарної допомоги на базу відпочинку людям, які вимушено покинули свої домівки у зв'язку з воєнними діями. Ми громадська організація «Тернівський рух Патріот» з міста Кривий Ріг. Займаємось волонтерською діяльністю з 2015 року. В основному займалися діяльністю в місті Кривому Розі, але зараз на цей час, так як ми вступили до батальйону добровольчого за Петрівщину, почали розширювати свої можливості, допомагати і людям з інших регіонів, переселенцям, які зараз знаходяться в Кіровоградській області. База відпочинку стала прихистком для багатьох сімей. Забезпечувати усім необхідним допомагають волонтери. Це спасибо, звісно, люди будуть благодарні, буде за що, що кушати, що одіти, що обути, чим помитися. Сьогодні у наше селище знову було привезено гуманітарну допомогу, яку найближчим часом буде роздано переселенцям. Сьогодні завезли до Петрівської селищної ради 105 пакунків для переміщених осіб. Дуже хороші пакунки, все дуже добре. Планується, що завтра-післязавтра ці пакунки будуть передані біженцям, переселенцям, котрі перебувають на Петрівщині. Хочемо подякувати Олександру Григоровичу Поворознюку за те, що співпрацює з нами. Ми надихаємося його прикладом, тому що людина дуже багато чого робить, допомагає всім і нам, і всім іншим людям, тому раді співпрацювати.
Спільними зусиллями нам вдасться здобути перемогу та відбудувати нашу державу.